Твоя кров може воювати. На Хмельниччині оголосили безстрокову акцію, в чому суть і хто може брати участь. У Хмельницькому закрили хоспіс. У чому причина і що нині розташовується у приміщенні закладу. В обласному центрі стартував чемпіонат України з важкої атлетики. Хто побореться за перемогу? Вже не вперше прийшов здавати свою кров військовослужбовець Олег. За його словами, робить це в 15-те за життя. Зараз чоловік каже, щоб допомогти пораненим побратимам, доєднався до акції «Твоя кров може воювати, стань донором», яку проводять у Центрі служби крові області. По миру, або, так як ми говоримо, по першій фазі війни, до 24 числа, ми старалися здавати кров мінімум тричі на рік і від потреби. Наразі це потрібно робити, тому що наші побратими, наші хлопці потребують цього. Центр служби крові потребує її постійно, розповідає директор центру Володимир Левицький, через малий термін зберігання одного з компонентів. Людина здає 450 мл крові, але цієї крові робиться два компоненти, як плазма і також робиться еритроцити. Що саме на перше потрібно, це відмиті еритроцити. Але їх строки зберігання дуже малі – 30 днів. Володимир Левицький каже, кров може допомогти військовим, так як центр постачає її на передову. В більшості це мінус фактор, дуже завжди потрібен, тому що мало людей. Це четверта мінус і навіть перша мінус. Одна людина, яка здасть свою кров, може спасти життя двом-трьом чоловікам. 24-річний Денис Бондарчук прийшов здавати кров вперше разом із знайомою. Чоловік каже, вона здає в 9-те. Вирішив долучитись до здачі крові, бо, можливо, моя кров рятує комусь життя. Здавати кров можна, починаючи з 18-річного віку. Робити це дозволено раз в 2 місяці, розповідає завідуюча відділом заготівлі крові Ірина Землякова. За її словами, процес самої здачі займатиме 10 хвилин. Спочатку донор оформляється в реєстратурі, потім він здає гемоглобін, перевіряється його крові, потім він обстежується терапевтом. А потім вже він піднімається до нас. Кров обстежується на гепатит Б, на С, на сифіліс, на сміт. Перед здачею крові потрібно поснідати, розповідає Володимир Левицький. Також у Центрі служби крові пропонують чай та печиво. Коли людина здає кров, вона у нас отримує 80 гривень на харчування і також вона отримує 2 дні до відпочинку. Як розповів Володимир Левицький, кампанія «Твоя кров може воювати, стань донором» безстрокова. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 14 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 53 650 російських військових. Противник втратив 2180 танків та 4665 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1290 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню та 167 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 246 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 215 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3501 одиницю, спеціальної техніки – 120 одиниць. За 203 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 233 крилаті ракети. Андрій Заставний – лежачий хворий після черепно-мозкової травми, яку отримав 4 місяці тому. Його мама Наталя Заставна розповідає, чоловік лікується вдома. Я ж не медик, розумієте, щоб таку поміч йому оказати, це ж, розумієте, трахеостома, це ж людина сама не це, себе не обслуговує, і, ну і що там казати, мочовий катетер в нього, і годується він з зонда, тому що він сам не їсть. Соціальний працівник мобільної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк каже, до Андрія бригада виїжджає через день за потреби, коли є потреба – раз в тиждень. У нас невролог, хірург, фельдшер – це заміна катетера, обробка ран. Такий нагляд був би доречним би в хоспісі. Це кожноденно, то як в пацієнтів в місті дуже багато, і ми кожен день до них приїжджати не можемо. Автомобіль один, лікарів три. Перше відділення хоспісної та паліативної допомоги відкрили у Хмельницькій тергромаді 10 січня поточного року у будівлі на вулиці Житецького. Але зараз воно закрите, розповідає директор Хмельницької міської лікарні Валерій Гарбузюк.
Реалії війни диктують свої правила, але не тільки війни, а реалії того, що ми розуміємо, що велика кількість наших пацієнтів потребують реабілітації для того, щоб прийти в звичайне життя назад після якихось травм, інсультів, в нинішніх випадках після військових дій. Тому було прийнято рішення відкрити комплекс реабілітаційний на базі нашого корпусу номер 5, в якому є всі, скажімо так, набір всіх приміщень для саме такої структури. Надаємо допомогу, знову ж таки повторюсь, і військовим, і цивільним. Серед таких пацієнтів Олександр Балабуха. Він родом з Попасної Луганської області. До реабілітаційного центру, каже, 4 місяці лікувався у Хмельницькій міській лікарні. Переніс 9 операцій. Тепер потрібно розробляти ногу. Засвистіла, пролетіла 5 метрів, розірвалася рядом. Упав. Дивлюсь, у мене тут все. Доповз там воєнні були, 1,80 метрів повз до воєнних. Ото вони мене спасли. Олександр поступив до реабілітаційного центру з мінно-вибуховою травмою із складним переломом стегнової кістки, розповідає завідувачка відділення медичної реабілітації Лідія Панделі. Зараз задача нашої команди – це збільшити амплітуду рухів в колінному суглобі, підготувати і запустити деякі м'язи, які ослаблені вже внаслідок вимушеної імобілізації. Саме відділення розраховано на 30 ліжок, каже Лідія Панделі. Станом на сьогодні в нас перебуває 23 пацієнти, які потребують використання певних реабілітаційних втручань для того, щоб покращити їх якість життя. За словами начальника Хмельницького управління охорони здоров'я Бориса Ткача, із закриттям хоспісу в тергромаді важкохворі пацієнти все одно мають змогу отримати необхідну допомогу. Цих пацієнтів зменшилось. Можливо, частина десь і виїхали чи в Західній області, чи за кордон. В нас в міській лікарні залишились працювати ліжка паліативної допомоги. І ті, хто залишився, і ті, хто потребують, вони не залишились без допомоги. Продовжує працювати мобільна бригада паліативної допомоги. Борис Ткач каже, повернутися до створення хоспісу зможуть після війни. Говорить, наразі на нього немає ані коштів, ані приміщення. Тетяна Ворожцова, Олександр Горикшевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Студенти факультету інженерія, транспорт та архітектура Хмельницького національного університету від 1 вересня вчаться офлайн. Студент 3-го курсу Максим Клімов розповідає, усі отримали інструкції, як діяти під час надзвичайної ситуації і, зокрема, повітряної тривоги. Нас інструктували, показали, і ми вже мали, так сказати, досвід. Слава Богу, тільки одна була, більше не було тривог. Ми всі рядочком пішли. До укриття, каже, йшли 3 хвилини. Воно в сусідньому корпусі. Заступник начальника штабу цивільного захисту університету Алім Відюк розповідає, пам'ятає ту першу і поки єдину повітряну тривогу під час занять. Під час занять було оголошено повітряна тривога. Студенти, відповідно, які знаходилися в ближніх корпусах, спустилися сюди і продовжили заняття. Всім необхідним тут забезпечено. Це укриття в новому корпусі, тож його облаштовували з нуля своїми силами, каже Алім Бідюк. За його словами, площа цього укриття 440 квадратних метрів. Тут одночасно можуть сховатися до 600 людей. Тут є пожежні щити, сигналізація, санвузол, запасний вихід, вода, вай-фай та парти для проведення занять. Заступник начальника штабу цивільного захисту каже, усіх укриттів за літо підготували 7, адже в одному із найбільших вишів області вчаться та працюють близько 8 тисяч людей. Заходити в укриття можуть і мешканці мікрорайону. Студенти, які опановують професії інженерів, конструкторів, дистанційно вчитися не можуть, каже студент Максим Клімов. Ну, як можна навчити вимірювати якісь предмети, якісь деталі машини онлайн? Я собі цього не уявляю. Та розповідає, з чим хоче пов'язати майбутню професію. З ремонтом автомобілів. Я так собі вирішив, і в іншій спеціальності я себе не бачу. Студент Антон Квасницький каже, який наразі в них розклад занять. Пари можуть бути як і на 9-ту годину, так і на 11-ту на час, і до 2-3-5 вечора. Їхній викладач, професор В'ячеслав Харжевський, розповідає, ця аудиторія – одна з кількох, де є вигране за грантові гроші програмне забезпечення, що дає можливість студентам моделювати механізми в 3D та отримати, крім диплому, міжнародні сертифікати. Це одна з таких спеціалізованих комп'ютерних лабораторій, центр SolidWorks, але таких класів є багато в межах факультету. Важливо, щоб студенти мали можливості цим користуватися.
Усі 12 вишів Хмельниччини отримали дозволи від ДСНС та комісії обласної військової адміністрації розпочати навчальний рік в режимі офлайн, розповідає директорка департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Дар'я Басюк. Всі мають право навчати студентів очно в межах наявних укриттів. Всі заклади освіти, вищої освіти протягом літа попрацювали, обладнали відповідно до вимог або найпростіше укриття, або ПРУ. І зараз вони планують, звичайно, в змішаному форматі очно-дистанційному. В Хмельницькому національному університеті, розповідає проректор з науково-педагогічної роботи Віктор Лопатовський, від 1 вересня очно навчаються студенти трьох факультетів. Це факультети, які більш такого технічного спрямування, факультет інформаційних технологій, інженерії транспорту та архітектури, технологій і дизайну. Було введено двозмінне навчання в університеті, також частина із курсів навчається у віддаленому режимі. За його словами, 19 вересня до очного навчання доєднаються і першокурсники, тому місткість укриттів розраховували й на них. Вступна кампанія ще йде, але за попередніми даними, таких студентів в нашому університеті буде близько 1500 осіб. За словами Дар'ї Басюк, Хмельницький національний – лідер цієї вступної кампанії за кількістю абітурієнтів, а область – у лідерах за темпами облаштування укриттів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Результатом 100, сумою 185. Майстер спорту України міжнародного класу Ангеліна Ломачинська на чемпіонаті України з важкої атлетики серед чоловіків і жінок у Хмельницькому показала свій найкращий результат. В ривку порвала 85, рекорд свій особистий, і в поштовху 100 нарешті теж зробила. Все якось не вдавалося, не підходив той день. Певно, сьогоднішнього дня потрібно було дочекатися. Ангеліна Ломачинська здобула першість у поштовсі і ривку серед жінок вагової категорії 55 кілограмів. Рівних важкоатлетів з Хмельниччини не було і за сумою двоборства. Вітаю! До чемпіонату Ангеліну Ломачинську підготував тренер Ярослав Заболотний. Не було зрозуміло, чи буде проводитися взагалі цей чемпіонат. Це в сьогоднішніх умовах це дуже було важко. Буквально за півтора місяці нам сказали, що буде чемпіонат України, а після того ми приїхали після чемпіонату Європи. Тобто дуже маленький термін, вона трошки віддихнула, і ми не знали просто. Ми тримали себе в формі, але ми не знали, чи буде там змагання, не буде. Коли вже оголосили, це півтора місяці, теж чуть менше. І ми в такому швидкому темпі набирали. По дві тренування робили в день. Хмельниччину на чемпіонаті України з важкої атлетики представляють 28 спортсменів. Загалом за його медалі протягом 5 днів змагатимуться близько 200 атлетів із 21 області. Розраховує на вдалий виступ сьогоднішня глядачка і завтрашня учасниця чемпіонату Анна Конякіна з Умані. Думаю, ми завтра виступимо добре, наша команда виступить добре, ми всі покажемо хороший результат. Розраховую я на вагу в ривку десь 80 кілограмів, а в толчку десь 95, можливо навіть 100, якщо пощастить. Чемпіонат України з важкої атлетики у Хмельницькому є відбірковим на наступні змагання, розповів державний тренер України Віктор Слободянюк. На наших очах формується національна збірна команда, яка буде захищати честь України на чемпіонаті світу, який відбуватиметься в грудні місяці. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.